санкцій багато не буває. ЄС продовжує обмеження проти Росії. Окупаційна свавілля. У Криму знову обшуки і затримання. І божевільна Каліфорнія. Серія вбивств у місті Бейкерсфілд. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Заручники бойовиків на окупованих територіях, ймовірно, катують. Саме з цим Ірина Геращенко пов'язує відмову окупантів допустити до українських бранців координатора ОБСЄ Тоні Фріша. Днями він відвідав окуповані Донецьк і Луганськ. У тюрмах Донецька Фріш поспілкувався з 10 українцями, хоча Київ просив зустрічі 17 бранцями. А от у Луганського представника ОБСЄ взагалі не пустили до заручників зі списку. Як це пояснили бойовики, Тоні Фріш не розповів. Зазначив лише, що серед відвіданих ним полонених були журналіст Станіслав Асєєв та українські військові Богдан Пантюшенко, Олександр Коріньков і Сергій Глондар. У нас були принципові прізвища. І от, на жаль, в Луганську ситуація гірша, ніж в Донецьку, що дали зустрітись не з тими людьми, які у нас є серйозні підстави думати, що їх катують. Тому ще раз я хочу наголосити, що це інформація, що пан Фріш того списку, який українська сторона в Мінську кілька разів подавала і просила зустрітися як пріоритет, на жаль, зустрівся менше, ніж з половиною. На Донбасі нам не вдалося побачитися з усіма внесеними до списку в'язнями, але я не хотів би надавати зараз якісь пояснення. Якби усі сторони, що засідають у Мінську, мали бажання щодо здійснення обміну, ми б могли провести його вже завтра. Європарламентарі номінували Олега Сенцова на премію Сахарова. Висунула кандидатуру українця Європейська народна партія, найбільша фракція у Європарламенті, повідомив кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Рікард Йозвяк. Премію за свободу думки імені Андрія Сахарова вручають щороку за особливий внесок у боротьбу за права людини по всьому світу. У різні роки її присуджували Кофі Анану, Нельсону Манделі та ООН. Від України раніше на премію номінували Мустафу Джемілєва, Надію Савченко та Євромайдан. В окупованому Криму знову обшуки і затримання. Цього разу кремлівські спецслужби вдерлися до будинку активіста Кримської солідарності Османа Белялова в Бахчисарай. Чоловіка вдома не було, працівники ФСБ забрали його батька. Крім того, затримали двох людей, які знімали на камери телефонів обшук біля будинку. Осман Белялов – активіст, який опікується родинами затриманих кримських татар. Двоє українських бійців поранені минулої доби на фронті. Бойовики 38 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Із потужних мінометів противник бив по околицях Світлодарська і Чермалика, а по Кримському та Новотошківському атакував із БМП. Під ранок ворог із гранатометів та кулеметів 7 разів обстріляв захисників Водяного та Широкиного. На передових опорних пунктах армійців в Авдіївській промзоні побував Геннадій Вівденко. Блін, далі, видимо, там бревна вчора викидували. Потихоньку строються. Не сильно, але є. Окопають окопи, бліндажі. Олег в окопах Авдіївської промзони спостерігає, як ворог укріплюється з того боку. Та водночас окупанти не забувають атакувати із великокаліберних кулеметів. Стріляють часто, провоцирують на стрільбу. В основному вечором і днем теж провоцирують з крупнокаліберних. Вилазять, кричать з окопів там всякі там непристойні речі. Ми як би на це не реагуємо. Ну а так. Воюємо по чуть-чуть. Поступово кулеметні обстріли противник ущільнює. Кулі летять вже просто над нашими траншеями. Може підползли, може, мало ли що. Це вони працюють, це все. Слышите, рикошети. Это так. Это беспилотники. Уходим, уходим. Це бойовики випустили свій безпілотник і відкрили вогонь по апаратах ОБСЄ. Паралельно провокують і наших піхотинців. Противник тут використовує тактику так званих одиночних прострілів, тобто щоб нащо виказали свої вогневі точки. Однак українські бійці на ці провокації намагаються не відповідати і здебільшого мовчать. Так ворог дає знати про свою присутність і перевіряє наявність наших воїнів на позиціях. Просто випрошують, щоб відповіли їм. Терпимо, чекаємо. Командування не одобряє таке, щоб просто
відкривати вогонь. Не палим позиції. До активних дій на цій ділянці фронту бойовики поки що не вдаються, та турбуючий вогонь, такий же небезпечний, досі не вщухає. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Черженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Європейські Союзи ще на півроку подовжив антиросійські санкції. У документі йдеться, що це відповідь на дії Росії, які підривають територіальну цілісність України. Обмеження стосується 155 осіб і 44 компаній. Санкції передбачають замороження банківських активів і обмеження на поїздки. Діятимуть вони до середини березня наступного року. У Києві стартує щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії ЄС. Активна робота форуму розпочнеться завтра. Сьогодні день прибуття делегатів і неформальне спілкування. У конференції візьмуть участь 400 спікерів з 28 країн світу. Зокрема, спецпредставник США Курт Волкер, помічник генсека НАТО Александро Альвар Гонзалес, віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс, президент Естонії Керсті Кальюлайт, колишні прем'єри Великобританії, Франції Тоні Блер і Еммануель Вальс та інші. У перший день обговорюватимуть комплексну картину майбутнього, а в суботу головними темами стануть Мінські угоди, співпраця зі США, ЄС і НАТО. Окрема панель конференції ЄС буде присвячена українській економіці і боротьбі з бідністю. Перший транш макрофінансової допомоги від ЄС надійде в Україну до кінця року. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Нагадую, сьогодні з дводенним візитом до Києва прибуває заступник голови Єврокомісії з питань фінансової стабільності Валдіс Домбровскіс. Очікується підписання меморандуму про взаєморозуміння. У ньому закріплять умови четвертої програми допомоги ЄС Україні розміром 1 мільярд євро. Винищувачі НАТО проводять навчання для перехоплення російських літаків. За сценарієм, бельгійські, французькі та німецькі винищувачі супроводжували бортпорушник. Швидкість їхнього польоту сягала 900 кілометрів за годину. У тренуваннях взяли участь військові з 10 країн НАТО. Росія значно частіше почала порушувати повітряний простір інших країн після анексії Криму. Зараз кордони Альянсу у повітрі захищають близько 60 повітряних суден. Серія вбивств в американському місті Бейкерсфілд. Місцевий житель застрелив 5 людей, потім наклав на себе руки. Усе почалося у приміщенні транспортної компанії. За даними поліції, чоловік спочатку поцілив співробітника, з яким у нього виник конфлікт. Після цього застрелив свою дружину і одну людину поруч з офісом. Далі пішов у будинок і вбив там ще двох. Потім викрав машину, а коли натрапив на поліцейського, застрелився сам. 10 років в'язниці виніс суд екс-президенту Сальвадору. Антоніо Сака визнав себе винним у розкраданні і відмиванні державних грошей. Однак, за словами адвоката, зробив це, щоб скоротити термін перебування за ґратами. Глава держави за час свого правління привласнив 300 мільйонів доларів. 260 з них має повернути державі. Гроші сальвадорський президент витрачав, зокрема, на потреби своєї партії. У тюрмі опинилися ще 6 колишніх чиновників з уряду Сака. Їм загрожує від 3 до 6 років ув'язнення. У Китаї автомобіль в'їхав у натовп. 9 людей загинуло, 43 постраждали. На центральній площі міста Мішуї, округу Хеньян, позашляховик на високій швидкості вилетів на тротуар. Сталося це напередодні ввечері, коли на площі саме проходив фестиваль. Водія затримали одразу, ним виявився раніше засуджений безробітний. Його мотиви зараз з'ясовує поліція. Версію теракту поки що не розглядають. Ураган Флоренс у США послабшав до 2-ї категорії з 5 можливих. За лічені години він дістанеться узбережжя Сполучених Штатів. Масштаби стихії вражають. Агенція НАСА показала кадри, зняті з космосу. У центрі буревія швидкість вітру осягає 215 кілометрів за годину. Надзвичайний стан оголосили у 5 штатах – Північній, Південній Каролінах, Вірджинії, Меріленді та Вашингтоні. Місцеві жителі вже кілька днів запасаються мішками з піском, їжею і продуктами першої потреби. Дональд Трамп запевнив, що країна з негодою впорається. Кажуть, це буде наймасштабніший в історії нашої країни ураган на східному узбережжі. Але ми готові. Агенція з управління надзвичайними ситуаціями розмістила своїх людей там, де вдарить негода. Забирайтеся з його шляху, не жартуйте з ним. Ми хочемо, щоб усі були у безпеці.
До шторму готуються не лише Сполучені Штати. Негода насувається і на інші території – Філіппіни та Малі Антильські острови. А от в американському штаті Гаваї наслідки стихії вже відчули. Про це не тільки. Дивіться далі. Американський штат Гаваї накрив шторм Олівія. Нині територію заливають дощі. У частині регіону закриті школи і державні установи. Між Гавайськими островами скасовані авіарейси. Для постраждалих від шторму відкрили тимчасові притулки. Вітер у центрі циклону сягає 85 кілометрів на годину. Місцева влада закликає жителів не виходити на вулиці. Тайфун Мангхут, якому присвоїли найсильнішу п'яту категорію, пронісся над Гуамом та Маріанськими островами. У результаті поламані дерева, пошкоджені будинки та лінії електропередач. Нині Мангхут наближається до північного узбережжя Філіппін. Під загрозою 10 мільйонів людей. У регіоні вже почалися дощі. Швидкість вітру в центрі циклону – 205 кілометрів на годину. На філіппінському узбережжі демонтували бігборди. Надавати гуманітарну допомогу постраждалим від урагану готується агентство зі стихійних лих та цивільна оборона країни. А до Малих Антильських островів, що в Карибському морі, наближається тропічний шторм Ісаак. Жителі масово скуповують воду та їжу і запасаються генераторами. Швидкість вітру сягає 95 кілометрів на годину. Синоптики заспокоюють. Шторм послабшує, щойно дійде до островів. У Гваделупі і Мартиніці закриті школи та призупинений рух громадського транспорту. Через ураган не працюватимуть місцеві порти. Тропічний шторм Ісаак має дістатися Малих Антильських островів сьогодні. І знову до подій в Україні. Масове отруєння на Прикарпатті. У Коломийському районі до інфекційної лікарні потрапили майже два десятки людей. Напередодні усі постраждалі обідали на поминках вдома у друзів. Діагноз у всіх теж один – гострий гастроентероколіт. Причиною спалаху кишкової інфекції вважають неякісні продукти. А у Києві поліцейські затримали водія, який на підпитку розвозив харчі до дитячих садочків. Коли відкрили кузов, з'ясувалося, що продукти не свіжі. Тож обурені батьки навіть не дозволили їх розвантажити. Подробиці цієї історії далі. Фу, запах на камеру не передати, невиносимо. Жесть. Ось це от дітям в садик. Ці кадри ще до приїзду нашої знімальної групи зафільмували розлючені батьки. Люди обурені малечу у дитсадку хотіли нагодувати тухлим м'ясом. П'яного водія рефрижератора, який підвозив провізію до дошкільного закладу, зупинила патрульна поліція. Чекали тверезого водія, який продовжить далі рух. Приїхав тверезий водій, відкрили сам автомобіль, так званий рефрижератор, який не є рефрижератором. Він абсолютно недіючий. У машині з несправним холодильним обладнанням фірма-постачальник привезла м'ясо, молоко, хліб та сосиски. Забрати продукти вийшли кухарі дитсадка. Представники кухні, коли приймали це м'ясо, сказали, що якоби все нормально, там вони відмочать, в уксусі замочать, відмоють, все буде добре. Однак забрати несвіжі продукти кухарям не дозволили поліцейські. Батьки розповідають, згодом на місце події навідалась і представниця фірми-постачальника. Вона запевнила, що м'ясо свіже. Проблема виникла лише з доставкою. Вона сказала, що м'ясо перегрузили в цю машину, лише тому, що рефрижератор поламався і уїхав на ремонт, а м'ясо перегрузили в временну машину за 2 кілометри від садика. Як нетверезий водій опинився за кермом, представниця не знає. І запевнила батьків, що чоловік не має жодних документів на перевезення продуктів. Проте в кабіні машини ми побачили купу накладних, за якими харчі мали отримати ще чимало дитсадків району. Батьки жаліються, проблеми із травленням у дітей виникали і раніше, та їх не пов'язували з харчуванням у садку. Дети рвут расстройства. Это объясняется тем, что это как бы ротавирус ходит, что дети это. Оказывается, что может быть это и причина этого несвежих продуктов. Завідувачка садка запевняє, що з постачальником співпрацюють давно і нарікань на харчі не було. Ну, таких інцидентів не було ніколи. А що ви скажете стосовно того, що представники кухні виходили отримувати м'ясо і сказали, що все в порядку з м'ясом? Давайте дочекаємось розслідування. Слідчі інцидент коментувати відмовилися, а поки поліція з'ясовує ситуацію, налякані батьки вирішили самостійно контролювати якість продуктів, якими годуватимуть їхніх дітей. Першим ділом одразу піду, мабуть, з утра на кухню і подивлю, прийняли ли це вонюче м'ясо, перевірю холодильники, а там уже далі будемо дивитися. Юлія Касян, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер.
Вже майже два тижні третина українських школярів навчається без підручників. Учні перших, п'ятих і десятих класів досі не мають книжок, затверджених новою програмою. Їх просто не встигли надрукувати і закупити. Ольга Клюєва поцікавилась, яке воно – шкільне життя без підручників. Я вмію читати. Шестирічна Софія вже рік як вміє читати по складах. Але в школі традиційний паперовий буквар на її парті відсутній. Як і у решти першачків по всій Україні. В цій школі дітям пощастило. Підручники замінює ось така інтерактивна панель. Просто на підлозі. Буква! Варвара Свинаренко – вчитель з 50-річним стажем. Зізнається, спочатку була в розпачі, як бути без книжок, але згодом звикла. Перші дні дуже якось я боялася, думаю, як буде. А зараз дуже цікаво, дуже цікаво. Діти, ось вони не приковані, не заковані, ніхто на них не кричить, нічого. Їм подобається тут, вони сюди з задоволенням йдуть. Є життя без підручників, є. Якщо для першачків можна знайти альтернативу підручникам, то в старших класах ситуація складніша. Нова програма забороняє використовувати старі книжки, а нові з'являться лише за місяць-два. Втім, у цій школі до такого дефіциту вже пристосувалися. В нас таке, чесно кажучи, кожний рік. Кожний рік у нас спочатку немає підручників, а потім їх видають. Нові? Так, нові. Ага, тобто ви вже звикли? Так. Мені здається, що набагато краще носити підручники, наприклад, у телефоні. В даному випадку склалася така ситуація, і ми маємо якось з неї виходити. І дуже добре те, що електронні версії підручників є. Використовувати нову програму для учнів 10-х класів, користуватися старими підручниками, ну це просто нелогічно. У Міністерстві освіти обіцяють, підручники будуть вже в жовтні. Змушувати батьків самостійно закуповувати книги міністр Лілія Гриневич заборонила особисто. А профільний інститут, який не встиг надрукувати і закупити навчальну літературу, за наказом МОН буде реорганізовано. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Дерева, що танцюють на вулицях Сан-Франциско. Це перформанс, який артисти влаштували перед початком саміту з питань глобального клімату. У костюмах із листя вони танцювали перед Сіті-холом. Саме там очільники десятків міст та компаній з усього світу обговорюватимуть глобальне потепління. Інші ентузіасти неподалік будівлі пригощали перехожих кавою із філіжанок, виготовлених зі вторинної сировини. Триватиме саміт 4 дні. Двох південних китів зафільмували дайвери поблизу берегів Чилі. Цей вид тварин живе у відкритому океані, а до берегів наближається ближче до зими. Місцева влада попросила людей не турбувати китів на човнах, а спостерігати за ними з берега. Маркетинг по-кубинськи. Вуличні крамарі вдаються до мистецьких прийомів. Щоб збути товар, вигадують пісні про те, що продають. Так утворився цілий жанр місцевої музики. І ще донедавна він був під загрозою зникнення, ну а тепер відроджується. Ця жінка натхненно оспівує всі принади свого бляшаного посуду та щиток для підлоги. І як не дивно, це мистецтво – продати за допомогою пісні. Називається воно іспанською «прегон». Прегон – це чудовий задум. Я на Кубі вперше, і для мене це незабутні враження. Спершу вуличні торговці просто кричали про те, що продають. Пізніше збагнули, що легше свої заклики покласти на музику. До того ж, так вони ставали помітнішими в натовпі і принаджували покупців. Для Лізет, продавчині смаженого арахісу, співи перетворюють буденну роботу на задоволення. Для свого вуличного перформансу вона навіть пошила костюм. Для мене прегон означає радість. Він знімає стрес на роботі, а ще це відпочинок, бо коли я співаю, то відчуваю себе вільною. По-перше, я співаю, щоб люди мене почули, по-друге, щоб полюбили. Чимало пісень, вигаданих на вулицях Гавани, пізніше поширювалися по всій Латинській Америці. До них писали музику і записували на платівки. Так було до Кубинської революції. Потім на Острові Свободи приватне підприємництво заборонили, і співати стало нікому. Останніми роками кубинська влада почала звертати зі шляху до комунізму і узаконила дрібний і середній бізнес. Пригон знову чутно на вулицях, тому що держава послабила контроль над економікою. Немає сенсу заперечувати таке мистецтво – ознака нерозвиненої країни. Адже це потреба, так продавці рекламують свій товар.
Для більшості вуличні пісні – це просто маркетинговий хід. Деякі експериментують і підлаштовують давні мелодії до сучасних ритмів. Я побачив, як люди співають, тож вирішив і собі, а чом би й ні. Найчастіше мої пісні – про їжу, тому що так у мене її більше купують. Та й на життя можу заробити. Зараз співаю у стилі регі, складаю реп. Пісню Гільберто одного разу почув відомий кубинський діджей, записав її і зробив ремікс, що приніс продавцеві славу. Тож, як запевняють Прегонеро, попит на їхнє мистецтво лише зростає. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Міжнародний скульптурний симпозіум стартував напередодні у столиці. Шестеро відомих майстрів з різних країн зібралися разом. Цілий місяць митці просто неба на очах у глядачів показуватимуть, як із каменю народжується мистецтво. Кожен із цих мармурових блоків важить майже 10 тонн. Наразі це просто велетенські брили каміння. Та вже через місяць вони перетворяться на прекрасні скульптури. Шестеро митців створять 6 скульптур. Учасники – кращі скульптори України, Канади, Німеччини та Іспанії. Усі вони – прихильники творчості Олександра Архипенка. Це український скульптор, який працював в Америці. Архипенко став основоположником кубізму у світовій скульптурі. Україна і українські художники, вони були створителями, одними з главных двигателей создания авангарда мирового. Это, по сути, возвращение авангарда в сознание украинцев, что это часть их культурного генофонда. Джо Клей приїхав з Німеччини. З каменем працює вже понад 30 років. Його роботи відомі на весь світ і заворожують своїми незвичайними формами. Я хочу передати сильні та могутні форми. Треба вивільнити їх із каменю і показати, що вони дихають і що в них теж є життя. Я називаю це енергія у формі. Коли я працюю у своїй студії, зазвичай мені самотньо. Тож працювати серед люду навіть краще. Стиль українського майстра Володимира Кочмара більш класичний. Та чого саме очікувати у підсумку цього симпозіуму, митець поки що і сам не знає. Треба обслідувати камінь, розміри, подивитись. Є кілька ідей, які вертяться. Ще не точно, тому що все-таки камінь має показати. Треба подивитись добре на камінь і зрозуміти, що там може бути. Вже сьогодні скульптори почнуть працювати над своїми творіннями. Побачити робочий процес та поспілкуватися з митцями може кожен охочий щодня. Катерина Сривкова, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому з'явилися закохані ліхтарі. Авторка проекту – студентка-першокурсниця. Реалізувати задум вартістю майже 94 тисячі гривень їй вдалося завдяки ініціативі «Громадський бюджет». Ця композиція – один із цьогорічних переможців міського конкурсу. Розмістили закохану парочку неподалік медуніверситету. Мій знайомий з Західної Європи надіслав мені фото закоханих ліхтарів з Італії, це в місті Турин. От мене виникла ідея доповнити це сонячною панелю, щоб вони працювали від сонця. Таким чином був створений такий проект. І на цьому все, а більше про події четверга о 17:40. Дякую за увагу і до зустрічі ввечері.